Викидала гроші через паркан. Нардепці Людмилі Марченко та її помічниці повідомили про підозру. Судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду розглянули запобіжний захід голові обласної ради. Що вирішили? Залишив роботу в прокуратурі і пішов на фронт. Віталій Стадник загинув, коли вивозив поранених. Заняття із сапсерфінгу організували для тернопільських пенсіонерів. Це відео Національного антикорупційного бюро, на якому, за інформацією відомства, народна депутатка України Людмила Марченко викидає гроші. 11 липня депутатці та її помічниці детективи НАБУ вручили підозру в зловживанні впливом та отриманні хабара $5300. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони отримали ці гроші за допомогою чоловікові виїхати за кордон. Його дані внесли в систему «Шлях», повідомила прес-секретарка спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. Дивись, я тобі дав 2,5, ще 2,5 і 300, так? Так, так. 5,300. То ти в п'ятницю коли хочеш виїжджати? Ввечері. Ввечері? Ввечері. Ти б в день їхав. Я переживаю, що субота, неділя. Але то, що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей. 25, 28. Просто черги можуть бути набагато цей. НАБУ також оприлюднило записи розмов народної депутатки з помічницею та помічниці зі заявником. Попередньо цю справу кваліфікують за декількома статтями Кримінального кодексу, максимальне покарання за які – ув'язнення до 8 років, вказано на сторінці НАБУ. Зазначу, 6 липня через оголошення підозри Марченко виключили з партії «Слуга народу». Також обласна організація достроково припинила її повноваження, розповіла голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, якого підозрюють в отриманні хабара, не візьмуть під варту і не збільшать розмір застави. Судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду залишили без змін вирок першої інстанції. Про це розповів адвокат Михайла Головка Олександр Тананакін. Нагадаю, за Михайла Головка внесли заставу 805 тисяч 200 гривень, і він вийшов з під варти. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Артем Стельмах не погодився з рішенням суду і подав апеляційну скаргу. Вперше її мали розглядати 6 липня, але засідання перенесли на сьогодні. Михайло Головко був проти відеозйомки Суспільного в залі суду, а прокурор не заперечував. Колегія суддів дозволила знімати засідання. У суді Артем Стельмах хотів збільшити розмір застави до 13 мільйонів гривень. На його думку, сума попередньої застави замала. Адвокат Олександр Тананакін подав зустрічну апеляцію, якою просив у суду не застосовувати жодних запобіжних заходів. За його словами, Михайло Головко дотримується всього, що йому затвердив суд першої інстанції. Я не знаю мотивації провокації дії здійснені паном Ярмоленком. Чому він так поступив? Тому що я ніколи в нього нічого не вимагав, я ніколи ніяких умов йому не ставив, і я ніяких хабарів ніколи не брав. І це я вам говорю сьогодні на суді і можу за це відповідати. Розглянувши апеляції сторін, суд залишив рішення без змін. Про застосування до Головка Михайла Євсевича запобіжного заходу у дотримання під вартою залишити без змін апеляційні скарги прокурора та захисника без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та не підлягає скарженню. Нагадаю, Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні й отриманні хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікують цю справу за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрали однакову заставу – 805 тисяч 200 гривень. Вони її внесли та вийшли з-під варти. З самого дитинства він був у нас дуже серйозний. У нього не було дитячих очей. Це фотографія в садочку робили. Хто тоді думав, що вони одінуть справжню форму?
Марія та Олег Стадники переглядають дитячі світлини свого сина Віталія. Кажуть, з дитинства розуміли, що він піде шляхом батьків і обере юриспруденцію. Так і сталося. Після завершення університету більше 17 років працював у прокуратурі. Остання посада – начальник управління обласної прокуратури зі званням старшого радника юстиції. У нього якась мета була конкретна. Це от він до неї йшов. Скажімо, віддавався повністю цій меті, от роботи, він віддавався роботі. Віталій хотів піти на війну ще в 2014-му, розповідає його брат, військовослужбовець Валентин Стадник. Проте не міг цього зробити через сімейні обставини. Але каже, коли розпочалася повномасштабна війна, Віталій, незважаючи на прокурорську бронь і трьох дітей, вирішив долучитися до Збройних сил України. У перші дні пішов до військкомату. Ми зрозуміли, що іншого варіанту немає, ми мусимо захищати рідний дім. Ми мусимо захищати наших дітей, тому що якщо всі чоловіки нашої країни не стануть на оборону нашої країни, то відповідно ми втратимо все. Дружина Віталія Стадника Ольга розповідає, вибору Віталія піти захищати Україну не перечила. Підтримувала його, коли йшов до військкомату, а також під час служби. Це нагорода за мужність третього ступеня, яку йому вручили посмертно. І ця нагорода, вона і дійсно заслужена, бо Віталій був, він був героєм при житті. Не лише під час цієї події. Просто під час війни цей героїзм він проявився дуже яскраво. Коли він був там, я знала, що він на своєму місці. Свою мрію мати трьох дітей, розповідає дружина, Віталій здійснив. У нього залишилося дві доньки та син. Наймолодшій Марії зараз 2 роки. Ну, діти молодці, діти і мене підтримали, особливо та баришня. Вона мене завжди, тільки я починаю плакати, вона одразу мене відволікає. Не дає мені можливість, як то кажуть, пірнути в це все. Ольга каже, намагається зберегти пам'ять про чоловіка і розповідати про нього дітям. Найстарший син Максим, якому зараз 13, каже, хоче продовжити сімейну справу та стати прокурором. Він розповів, яким запам'ятав батька. Таким, з кого можна було так брати приклад. Сильним, на кого можна було надіятись. Віталій Стадник загинув 1 жовтня 2022 року на Херсонщині. Поховали військовослужбовця на Алеї Героїв у Тернополі. Сюди сім'я Стадників приходить щодня, каже батько Олег Стадник. Розповідає, Віталій загинув, вивозячи поранених із поля бою. Виконувати це завдання, каже, разом із побратимом Володимиром Кобилецьким вирішили добровільно. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Це міський стадіон «Надія» у Копичинцях. Довкола нього шлаково-цегляна огорожа. Її встановили у 1927 році, коли збудували цей стадіон, розповідає місцевий житель Олександр Трішкін. Від воріт, от до того стовба електричного, був суцільний плід такий, як отут. Зоя Демків живе поблизу центрального міського стадіону. Це стадіон, тут завжди діти грають в футбол. Навіть якщо тут є якийсь шум, це шум не цілодобово. Ольга Стечишин живе через дорогу від центрального міського стадіону на вулиці Веселій у Копичинцях. Каже, якщо замість мурованої огорожі встановлять сітку, вона не захищатиме мешканців прилеглих будинків від шуму зі стадіону. Коли було 23 метри, тільки поруйновано, ми просили, щоб їх відремонтували, зробили такий маленький капітальний ремонт. Щоб відновили огорожу, 26 травня звернулися до міської ради вдруге, каже Ольга Стечишин. Ми написали, просимо включити в порядок денний чергової сесії питання щодо розроблення кошторисної документації для встановлення мурованої чи панельної огорожі частину стадіону «Надії», яка прилягає до вулиці Весела з метою зменшення шумового навантаження на прилеглі житлові будинки. Сесія Копичинецької міської ради відбулася 29 березня, розповідає жінка. Каже, їхнє питання не розглядали. 6 липня. Коли почали демонтувати огорожу, місцеві жителі викликали представників поліції. Вони задокументували факт демонтажу і обіцяли повідомити людей про результати розслідування, каже Ольга Стечишин. Щоб дізнатися, чому вирішили замінити шлаково-цегляну огорожу на металеву сітку, ми звернулися за коментарем до Копичинецької міської ради. Заступник міського голови Богдан Гусак розповів. У березні місяці провели обстеження, прийняли рішення, що економічно невигідно його фактично утримувати, штукатурити, замуровувати, коли воно далі сипеться. І прийняли рішення на демонтаж і встановлення сітки.
На закупівлю металевої сітки та на її встановлення виділили з міського бюджету 119 тисяч гривень, розповів Богдан Гусак. На запитання, чи розробляли проєктно-кошторисну документацію на виконання цих робіт, заступник міського голови відповів. Ні, будівлю в тому, що то не є капітальне будівництво, то просто огорожу стане. Прокоментувати ситуацію ми попросили тернопільського архітектора Олега Заліщука. Стадіон – це об'єкт комунальної власності, який має бути на балансі міської чи сільської чи селищної ради. І без сумнів має бути його балансова вартість, має бути якийсь кошторис. Щодо шумозахисної зони поблизу житлової забудови Олег Заліщук розповів. Державні будівельні норми передбачають і санітарні норми і правила передбачають обов'язково захист від шуму, тим більше від стадіонів. Мають бути заходи виконані. Чи це якісь там насадження, чи те саме огорожа якась суцільна. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Марія Лещук із села Розгадів Зборівської громади показує перший будинок, у якому прийняла переселенців. Це було 4 березня минулого року. Каже, у цій кімнаті мешкали 16 людей з Київщини. Ідея з переселенцями, що треба когось взяти, ну, вона так зразу виникла, поки спочатку війни, поки там почали бомбити, люди почали втікати, і ну, ми так подумали, що в нас от їде, буде можливість, хтось буде питати, ми візьмемо. Тому що я чула, як то війна з розказу своїх рідних, дідуся, бабусі, мами, вони в 1941 році були виселені в Сибір. Від початку повномасштабної війни Ігор та Марія Лещуки прийняли приблизно 500 переселенців. Подружжя поселяло людей на їхній базі відпочинку в Розгадові, розповідає Ігор. Почалося з того, приїхали тут до мене такий один мій колега, він ну, працює, він там, Ігор, каже, треба допомогти, треба взяти ціво. Приїхало їх там кудись, ну, 12 чоловік десь приїхало, я їм дав, і тут почалося. Ігор, а можна брат приїде, а можна той приїде, а можна той. І тут вже так, як рукавичка, вже навіть не було де діватися, якщо чесно. Але я кажу, ну, я не проти. Зараз тут мешкає дві сім'ї з Донеччини. Аліна Костенко розповідає, з двома доньками приїхали сюди з Дружківки Краматорського району в квітні минулого року. Все подобається нам. Ну як, і люди привітні, і діти до школи ходять. Але, якби, як і всім переселенцям, хочеться додому. Доньки Аліни, Тая та Марія ходять до місцевої школи. Також, кажуть, приєднуються до онлайн-уроків школи з Дружківки. Ми ходимо тут в селі, в школу є, і в мене є друзі. Хочуть найбільше повернутися, звісно, додому. Поселяють тут людей безкоштовно, розповідає Марія Лещук. Анастасія Кисіль, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. Кайфуєте? Я вже балдію. Для пенсіонерів провели заняття із сапсерфінгу. Це вид спорту, під час якого людина, стоячи на спеціальній дошці, катається по воді за допомогою весла. Для відвідувачів Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення таке заняття проводять вперше. Приймаю активну участь в всьому, Для нас взагалі спорт – це є життя, то тим більше для людей похилого віку, ну, я себе такого і не вважаю, потрібно рухатися чим швидше, чим більше і чим краще. Один справа, один ціла, перехопили, один справа. Власниця школи сапсерфінгу Олена Окулова розповіла, чим корисний такий вид спорту. Позитивні емоції, і я думаю, це найголовніше. І так, це помірна фізична нагрузка. Заняття безкоштовні та долучитися можна лише за попередньою реєстрацією, розповіла завідувачка відділення денного перебування Центру соціального обслуговування населення Світлана Чайківська. Плануємо на майбутнє, що це не буде лише одноразова наша така прогулянка тернопільським ставом на сапах. Плануємо, що це буде, можливо, навіть і регулярно. Відділення денного перебування Тернопільського міського центру соцобслуговування діє з 2014 року. Ми відправили запит про фінансування цього відділення до міської ради. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.